27-річна дівчина потребує нашої допомоги Лілії Бондарчук. Необхідна операція за кордоном протягом року українські лікарі не могли поставити дівчині діагноз. А три місяці тому повідомили у молодої жінки рак. Злоякісна пухлина досить велика. Вона міститься поблизу скронневої частини, захоплює вухо, ротову порожнину та сонну артерію. Променева терапія ситуацію не поліпшила, а оперувати в Україні відмовилися. Видалити пухлину можуть у Туреччині, але лікування дороге. Родина Лілії не Може оплатити операцію самотужки. Дівчина звертається за допомогою до усіх небайдужих. Перерахувати кошти можна на картку, реквізити якої ви бачите на екрані.